жульничество фактами Дніпропетровской областной прокуратуры и Дніпропетровской СБУ. Вони займаються, втручаються в політичні процеси. На прес-конференцію запросили керівників обласної прокуратури, СБУ та начальника управління поліції. Ми даже изготовили, спасибо журналістам, таблички. Я думаю, що їх можна, в принципі, убрати, поскольку не почтили нас своїм присутствием. Маніпуляції СБУ і прокуратури адвокати аргументують кількома прикладами. Перший стосується кримінальної справи по тендерам у сфері освіти. СБУ начебто розкрили схему заволодіння коштами посадовими особами одного з департаментів міської ради Дніпра. Виклали інформацію у соціальні мережі, домоглися резонансу, от тільки, наприклад, фото вилучених коштів, яке опублікували правоохоронці за дослідженням адвокатів з іншого обшуку. Цих всіх грошей в нашому провадженні вилучено не було. Там, в принципі, грошей вилучено не було. Це були голослівні заголовки. Після того, як вже пройшов час, закінчилися вибори, і коли прийшлося розбирати ще вже по суті, то виявилося те, про що ми і зазначали, що докази, як такі, відсутні, прослуховування телефонних розмов не дало нічого, тільки підтвердило, що просто звичайні господарські операції. Експертиза, яка проведена була експертом, вона є нікчемною, бо цей експерт вже не може проводити такі будівельні експертизи. Ми полагаємо, що слідство в рамках этих дел разберется с тем, как же эксперт рулеткой проводил строительную экспертизу и снимал это все на мобильный телефон. Ми зі свого боку підтвердили законність повністю всіх господарських операцій і ремонтних робіт, і наразі будемо намагатися доводити це до суду, що все ж таки вже пора закривати це провадження. Ще одна справа стосується нібито порушень, допущених департаментом активів міськради Дніпра при розробці проекту землеустрою берегової річки Дніпро. Адвокати пропускають, з матеріалів кримінальної справи можуть пропасти важливі документи. Служба безпеки України і прокуратура розуміє, що проєктна документація та проєктна документація станом на сьогодні, яка знаходиться в матеріалах кримінального провадження, повністю висвітлить факт незаконної забудови афілійованими особами посадових осіб прокуратури і Служби безпеки України і суддями берегової зони по річці Дніпро в місті Дніпро. Всі ці дії адвокати пов'язують з виборами, коли правоохоронці стають слугами політиків. Чому у нас в канун виборів породжується безліч кримінальних справ? От виникає питання банально, чому? Виникає інше, друге питання. А що далі з цими справами після виборів? А нічого. Ми стикаємося як адвокати в процесах, коли прокурор майже з протягнутою рукою приходить до судді і вимолює продовжити йому строк досудового розслідування ще на 2 місяці, бо він нічого не знайшов, доказів нема, справу закрити не може. А обвинувальний акт в суд направити ну також не може, бо доказів нема. Такі псевдокримінальні справи, вірогідно, за думкою експертів, відкриваються задля гарних показників. Тенденція ще Совєтського Союзу – планове господарство. Нужен план, нужні статті, видумують, з пальця висасують і от їх приміняють. Анна Гробанчук, Сергій Кочет, Дніпро Ньюс.